Вони стріляли в серце. Вони вбивали найкращих. Тому що вони дуже добре розуміли. Вибивши цвіт нації, рабами можна керувати. Але чи ми раби? Ні. Вони забрали Сашу через те, що він стояв до кінця на протязі всього свого життя за Україну. Вони будуть забирати ще до того часу, поки вони не будуть покарані. Тарас Шевченко вчив нас, але ми знову не пам'ятаємо його заповіту. І коли понесе в синє море кров ворожу, наголошую, не нашу, кров ворожу, от тоді я все покину і полину до самого Бога молитися. Пам'ятаєте? Сьогодні не покараний жоден злочинців, хто виконував злочинні накази на Грушевського. Коли кілька днів тому оці звірі, які вчинили вбивство Олександра Музичка, втекли в Київ, вони теж до того часу не покарані. Аваков кричить нам прямо в обличчя: «Я приймаю ваш визов». Це слова міністра внутрішніх справ чи бандита? Бандита. Бандита-мафіозника. Коли генерал ФСБ, ще раз наголошую, Євдокімов, виходить на телебачення і говорить, що Музичка ліквідовано як керівника бандитського угрупування. Я запитую генерала ФСБ Євдокімова. Він віддавав наказ згідно рішення суду, тому що визнавати людину і обзивати так можна тільки після рішення суду. А оця людина, яка виходила на телебачення, мала б відповісти за нафтопровід «Дружба», тому що саме під його керівництвом сьогодні викрадається нафта, і він оці зірки свої отримав не за те, що проливав кров за український народ, а за те, що він курірував весь нафтопровід «Дружба» і десятки, сотні тисяч кубів нафти викрадено саме генералом Євдокімовим. І він сьогодні має нам право щось вказувати? Я знаю, що прийде кара. Вона обов'язково прийде. Тому що ті, хто виконували злочинний наказ по вбивству хлопців з легендарної сотні, тому що ті, хто віддав наказ і хто виконував наказ,